Звідусіль лунають дитячі голоси, коридорами ходять учні. І ні, це не школа, а приміщення обласної ради. Учні обласної спеціалізованої школи-інтернат тут сьогодні на екскурсії. Покаталися ліфтом, що рухається без перестанку, походили кабінетами, де засідають комісії, і навіть посиділи у кріслі голови ради. Як розподілити бюджет, які програми освітнього, фінансового чи то медичного характеру існують в області, дізнавалися вже у сесійній залі. Зустріли учнів голова обласної ради та його заступник. Зараз ми знаходимося в сесійному залі, де приймаються найважливіші рішення нашої області. Фінансування вашої школи – це одне із таких рішень. Саме тут збирають депутати і саме тут приймають найважливіші рішення для життя області. Школярі раді бути в ролі депутатів. Розмістилися у кріслах, дізналися, як триває робочий день обранця, а далі закидали голову ради своїми запитаннями. Які жінки-депутати і які взагалі рішення приймаються обласною радою? Більше 10% складу ради – це є жінки. А найважливіші рішення – це є, перш за все, формування бюджету. Тетяна каже, крісло хоч і зручне, але депутатом бути не хоче. Відповідальність перед народом та всі політичні баталії не для неї. Вони дійсно займаються розвитком Закарпатської області, зокрема освіти і фінансуванням, зокрема, нашої школи. Ну, за це їм дійсно вдячна, але це не моє. Депутатом бути – це не моє. А от Андрій впевнений, нелегку ношу депутата осилити готовий. Поки голова ради розповідав, хлопець навіть обдумав чіткий план дій і вже знає, що хоче зробити для області. Зручне крісло. Не знаю, я б працював, якщо чесно сказати. Щоб сидіти в цьому кріслі, потрібно бути мудрим, бути рішучим в школи, лікарні, університети. Тому що дійсно люди хочуть краще, і щоб люди були задоволені, у це треба вкласти і підійти до цього з розумом. Я за краще майбутнє. Варто сподіватися, що і 130 дітей, які побували на екскурсії в майбутньому, таки повернуться в раду для того, аби гідно боротися за інтереси своїх виборців.